Привіт, мене звати Аня, я читаю багато книжок, але зараз геть не про це. Я давно не знімала нічого на цей особистий канал. Якось так нещодавно ми з Дмитром подумали, що нам обом не вистачає вражень. Ми вже рік як живемо в Києві, але мало де були, мало ми подумали, що нам обом не вистачає. Так, і ми вирішили, що було би кльово ходити по різним місцям, дізнаватись, бачити і разом з тим показувати це і вам. Це змусить нас, по-перше, частіше виходити з дому на вихідні, і, власне, я матиму... Ну і, можливо, хтось скаже якусь круту локацію, куди можна буде поїхати. Так, це обов'язково пишіть в коментарях, куди можна в Києві сходити, що можна побачити. На задньому фоні у нас Дмитро. Він час від часу буде коментувати і перебивати мене. Добрий вечір. От, так. А сьогодні ми вирішили, оскільки класна нарешті погода, оскільки перестала нарешті дощити, ми вирішили з'їздити в Пущу Водицю. Нам багато хто говорив про те, що це прикольне місцечко, але перша станція, куди ми вийшли, це Контрактова площа. Діма від мене кудись тікає, не знаю, як він це робить. Я побачив там смачну піцу. Ага, окей. Тому ми зараз погуляємо на Контрактовій площі і поїдемо в Пущу Водицю. Вас беремо з собою. Тут. І раз ми на Контрактовій площі, я вас звожу в найкращу книгарню в Києві. Це книгарня Старого Лева, так що поїхали. Пішли, куди поїхали. Пішли, поїхали. Так. Момент, коли все відбувається так, як завжди, в нашому випадку, коли нас починає вести Аня. Ми приходимо туди, куди, самі не знаємо куди. І тоді нас виручає Google. Аня, брати знову навігацію в свої руки? Ні, я зараз заведу, куди треба. Коротко про те, чому ми кружляємо тут. Коротко про те, чому ми тут кружляли декілька кварталів, тому що, ну подивіться, просто мінішний стаканчик. Так, весь секрет стаканчик. Ну і кава теж смачна, але. Все, йдемо на трамвай. Ми їдемо посеред лісу. Дуже красиво. Запам'ятовуйте, трамвай номер 12, Контрактова площа, Пуща Водиця. Я не знаю, що ми побачимо в самій Пущі Водиці, але трамвай, який їде до неї, неймовірні краєвиди. Коротко про те, чому я з піджака перебралася в куртку. Було дуже холодно. О, така от двіжуха. Хлопці, який був, подивись. Аня ходить по воді. Ну а далі трапилось найгірше, що може трапитись, коли ти знімаєш відео. У нас розрядилась камера. І, власне, я вже думала і не монтувати цей ролик, але от нещодавно переглянула його, тому що, як ви розумієте, знімали ми його ще десь на початку червня. Зараз уже кінець червня. Так от я його переглянула і мені сподобалося. Я вирішила вам все-таки його показати. А в Пущу Водицю ми таки повернемось і вам таки покажемо, як там класно і красиво, бо там справді дуже красиві місця. Отож, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково тисніть лайк, дайте мені про це знати в коментах, аби ми продовжували. Це як мінімум стимулює нас виїжджати кудись з дому, тому що останні наші вихідні ми провели у знайомих нам уже місцях, а хотілося б відкрити для себе щось нове. Тож обов'язково дайте знати, чи вам сподобалось, і ми продовжимо. Наступного разу зарядимо камеру так, як треба. Обіцяю.